Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває ефір громадської приймальні. Незмінно о цій порі ми розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Солідарність» пан Олександр Міщенко. Пане Олександре, дуже рада вас вітати. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, 223-0871. Ми сьогодні будемо говорити про земельні питання, тому що пан Олександр, хоче одразу наголосити на цьому, він є головою постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування, однієї з найскладніших комісій нашої Київської міської ради. І також, звичайно, хочу запросити жителів округу номер 53. Будь ласка, долучайтеся вже також до нашої розмови. Впродовж цього ефіру, нагадую, ви зможете бачити адресу депутатської приймальні, також номери телефонів депутатської приймальні пана Олександра. Ну і, звичайно, номер телефону нашого прямого ефіру, він незмінний, 223-0981. Вже долучайтеся до нашої розмови, ми вже чекаємо ваших запитань. Пане Олександре, для точності, давайте ми ще раз уточнимо. Депутатська приймальня у вас, як і була, на проспекті Гагаріна, 18, правильно? Правильно. Проспект Гагаріна, 18. По середам я провожу лічні прийоми там. Щотижня у вас так. Саме по середах особисті прийоми. Яким чином у вас відбуваються особисті прийоми? Скільки часу і чи потрібно записуватися перед цим, чи можна просто до вас приходити? Звісно, необхідно предварительно записуватися. Чому? Тому що різні питання, і для того, щоб можна було б оперативно, скажімо так, відповідати на питання жителів, их нужно подготовить. Но, в принципе, жители уже знают, они и так приходят уже без записи, без ничего. Межі вашого округу, це правильно, так я розумію, Стародарниця, шматочок ДВРЗ? Это Стародарниця, это чуть-чуть ДВРЗ и так называемый микрорайон Каунаський. Так, дякую дуже. Будь ласка, почули 223-0971, долучайтеся. Вже є до вас запитання, давайте послухаємо. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Скажіть, пожалуйста, а буде ли рішен вопрос по поводу реконструкції 42-ї школи? Ви говорили, в 2017 году почнеться, вроді би, реконструкція. Дякуємо за запитання. Одразу практичні запитання. Дуже дякую вам за це. Прошу, пане Олександре. Да, в 2017 году выделено 50 миллионов гривен на реконструкцию 42-й школы. На сегодняшний день школа вмещает где-то около 500 детей. Будет полностью обновленная школа на 1200 детей. И в этом году, где-то после конца учебного года, май, мы приступаем к реконструкции 42-й школы. Реконструкция будет идти где-то от полтора года до двух. Есть проект, этот проект уже тоже утвержден. Мы обсудили, обговорили полностью этот проект и с главой района, спасибо ему. Он сам строитель и активное участие принимал в разработке этого проекта. Будет делать наше коммунальное предприятие «Жилинвест УКБ». І я сподіваюся, що через два роки дітки підуть вже в нову школу. Тобто два роки відведено так на ремонт повністю реконструкції. Дякую дуже. Ще раз хочу запросити, будь ласка, 223-0871. Ми говоримо сьогодні про питання округу номер 53, а також про питання земельної комісії Київської міської ради. Долучайтеся, ми чекаємо ваших дзвінків. Пане Олександре, ну якщо вже одразу почали з такого практичного питання, одразу хочу вас запитати, чи залишилися ще ремонтні роботи і взагалі якісь роботи, які потрібно провести саме на вашому окрузі, от і ще за ось ці останні дни этого года? Ну, насколько мне известно, еще осталось два дома, где должны поменять в парадном окна. Это Пражская, 4. И второй адрес, не помню, по-моему, на Азербайджанской где-то. И самое главное, что мы немножко не успели, это мы планировали открыть к Новому году амбулаторию семейного врача. Немножко не успеваємо, тому відкриття, я думаю, буде десь на старий Новий рік. А з чим це пов'язано? Ну, діло все в тому, що знаходиться ця амбулаторія в жилому домі, і круглосуточно працювати там не можна. Тобто через те, що це житловий будинок. І з жителів Каунаського массива Старая Дарница будут ходить в новую амбулаторию семейного врача. Она будет даже
планируется там дневной стационар на 4 койко-места. А с чем связано то, что не встигаете провести работы саме до конца года? То есть это органы выполнявшей влады? Дело все в том, что это помещение было в ужаснейшем состоянии. Там полностью делался капитальнейший ремонт этого помещения. Это больше 500 квадратных метров. Вы знаете, что для лечебных заведений существуют свои требования. Так. Вот, и поэтому пришлось полностью, скажем так, все стены снимать, штукатурку, полностью переделывать полы, полностью переделывать потолки, вот, потому что это помещение стояло, по-моему, 5 или 6 лет вообще не использовалось. Занедбанным, так? Тобто я так розумію, що тут немає проблеми ніяких там підрядних організацій або розпорядження коштів. Це от дійсно фактичні такі проблеми. Да. Досить часто депутати наразі, коли приходять до нас, особливо депутати зі спальних районів столиці, говорять про те, що є проблеми з процесом розпорядження коштів, що досить довго він відбувається, і з підрядними організаціями, що не завжди роботи проводяться дійсно якісно, потрібно постійно слідкувати за цим. У вас є такі проблеми на окрузі? Таких проблем острых нету, потому что, в принципе, мои помощники контролируют эту ситуацию постоянно. Я сам тоже езжу всегда, проверяю, смотрю, как делают подрядные организации. Единственное, что в чем проблема, это тендеры, это закон. Вот. Очень долго проводятся тендеры для того, чтобы выбрать ту или иную организацию. Так. С этим связано больше. Якимось чином буде удосконалюватися цей процес? Тобто є розмова про те, що будуть... Безусловно, все буде в електронному виді. Ви знаєте, система то Прозора. Вона активно зараз, скажімо так, подрядчики починають розуміти, як з нею працювати. І, звісно, буде, я думаю, в наступному році гораздо швидше все це відбуватися. Так, дякую дуже. Ще раз хочу запросити до розмови наших глядачів. Прошу, 223-081, Дніпровський район, округ номер 53. Ми сьогодні говоримо про стародавню ЦДВРЗ і масив Каунський. Будь ласка, долучайтеся. Також ми чекаємо запитань з приводу профільної комісії пана Олександра. Я нагадаю, ще раз, це постійна комісія Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Однак пан Олександр переконаний, що питання по комісії будуть. Ми продовжимо про ваш округ і про вашу роботу саме як депутата на окрузі. Чи ви даєте ви матеріальну допомогу вашим жителям? Да. Яким чином це відбувається? Тобто, чи не зловживають цим питанням, коли приходять до вас? Ні, діло все в тому, що є списки, люди розписуються, помощники перевіряють, виїжджають, точно так же составляють всевозможні акти по поводу, як чоловік живе, на що він просить і тому подобне. Тобто, повністю перевіряється завжди ця інформація? Да, конечно. Чи багато ви матеріальної допомоги видали саме за цей рік? Не готов вам сказать, просто не помню. И даже, честно вам сказать, и даже не вникаю в это. Хотелось бы больше. Так, тобто все-таки, я так розумію, що велика частина депутатського фонду йде на ці потреби. Зважаючи на те, що у вас спальний район, дійсно. Так, дякую дуже. Які роботи на окрузі проводилися впродовж, от після останнього перерозподілення бюджету? Ремонт криші, поміняли один ліфт на Пражской 19. Это утепление, это замена окон, это установка детских площадок, это установка площадок воркаут. Спасибо Виталию Владимировичу. Мы отремонтировали спортивный зал в 126-й школе. Мы точно так же утеплили и отремонтировали холл в 31-й школе. Это такое основное. Амбулатория и, конечно же, 42-я школа, потому что я, честно вам сказать, очень, опять же, благодарен Виталию Владимировичу, что и благодарен Анне Старостенко за то, что все-таки в этом году мы проголосовали бюджет и выделены деньги. Это приличная сумма для того, чтобы все-таки в районе была новая школа. Вы знаете, там у меня в районе очень много домов, славно известного Войцеховского, люди добавляются, и, скажем так, в этом
округе только одна вот эта 42-я школа на 500 детей. И также амбулатория тоже очень маленькая, 90 квадратных метров. А сейчас жители получат современнейшую амбулаторию семейного врача, где будет там более 500 квадратных метров. Тобто до старого Нового року вже точно буде повністю завершена ця робота. Так, дуже дякую. Є запитання до вас. Слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Ну, ваше любиме питання – це Вільшанська, яку ви півтори року вже там насилуєте цих людей. Скажіть, будь ласка, у вас там є звернення з головного слідчого управління, слідча Ведрінська, яка звернулася, щоб без їхнього відома взагалі не розглядати питання про подовження договорів на об'єктах Войцеховського. Друге звернення є, воно також у вас, що з пропозицією розірвати договори на цих об'єктах. Скажіть, тим більше, що ви знаєте, що там порушення законодавства по містобудівних умовах, об'єкт самочинного будівництва. Як передали землі по акту, коли вони були під арештом, там і зараз один об'єкт. Це ще питання для слідчих. Що це за акт прийома передачі, як вам добре відомо, якщо і голові земельної комісії, що з 15-го року, з лютого місяця, внесені зміни в закон про оренду земельної ділянки. Земля вважається переданою, коли реєструється в реєстраційній службі право на оренду. А той фейковий акт прийому передачі, який оформило управління правового забезпечення, це злочин. Тим більше, що земельна ділянка була під арештом. Це перше. По-третє, скажіть, будь ласка, кому на цей раз продана земельна ділянка? Ви там бачили там свіжі офшори? Саме після цього, коли оформили офшори новенькі тіпські, хто зайшов іще туди майнові права? Так, почули, дякуємо. Дуже дякуємо, що нам зараз зателефонували. Почули вашу проблему і доводи ваші також почули. І дякую, що слідкуєте. Бачите, досить часто у нас виникає саме це питання під час нашого ефіру. І от якраз ви зателефонували до голови правової комісії. Прошу, пане Олександре, розповісти ситуацію. На последней комиссии действительно выносился вопрос, что до подовжения договора аренды земельной делянки на Вельшанске. Не принято решение, потому что не набрало голоса ни за плюс, ни минус. Это первое. Второе. Выносилось земельный участок на подпорные стены. На земельный участок, который находится выше этих подпорных стен, действующий договор аренды. Земельные участки как один, так и второй Киевсовет не продавал. Он находится в аренде у, не помню, как называется эта компания. Что касается подпорных стен, которые вот было на комиссии, депутаты не поддержали инициативу о продлении договора аренды. Тобто, як і очікувалося, договір оренди не продовжується, правильно? Совершенно верно. Але будівництво буде продовжуватися. Яким образом? Ну, тобто, цього моменту... Ну, на сьогоднішній день у строїтельної організації по цьому участку, де не продлили договор оренди, вони не мають права строїти, щось чим-то займатися. Наскільки мені відомо, тому що я вникав в цей питання, у них є діючий договор оренди, который выше этих подпорных стен, он действующий до сих пор. То, что они заключили его, Киеврада разорвала, а потом в суде было скасовано решение Киеврады, ну, этот вопрос не ко мне. Это вопрос уже в судовые инстанции. І, опять же, це вопрос юристів. Тобто ми, грубо кажучи, депутати намагалися, так, але потім все одно так вийшло, що... Ну, я вам скажу, що навіть от на сьогоднішній день ми розірвали договір оренди в парку «Юність», ви знаєте. Так. Він теж зараз в судах скасовується. А от взагалі, на вашу точку зору, як людина, яка постійно стикається з цим питанням, чи є сенс у подібних ситуаціях взагалі депутатам саме розривати договір оренди? От на вашу особисту точку зору. Тому що кожного депутата з цього приводу інша думка, навіть якщо з однієї тієї ж фракції вони. Ви розумієте, в чому вся проблема? Рішення Київсовєта обратної сили не має. І не тільки рішення Київсовєта.
Точно так же про местобудивные умовы и обмежен. Если их выдали, они обратной силы не имеют. Скасовать эти документы может только суд. Угу. Больше никто. Я, например, считаю, что это чистый популизм. Я тільки хотіла вас запитати. Виходить, що це, коли ми говоримо про розірвання договору оренди, то просто це депутати таким чином, вони, ну, це голослівність, якщо правильно розумію цей момент. Точно. Так. У нас не було везде в договорах оренди. Ми намагаємося, звісно, цепляться там за якісь пункти, що обов'язаність построїти там в течение якогось періоду или ще щось, да? Но в договорі оренди сказано чітко: за обоюдностью сторін. Угу. Может только разрывать договор. Остальное все мы разрываем. Сессия поддерживает разрыв договора. Арендатор идет в суд. И суд скасовывается. В течение трех инстанций решение скасовывается. Угу. Тобто я правильно розумію, що зараз і в парку «Юність» також буде, ну, судом, скоріш за все, скасоване рішення Київської міської ради? Не знаю точно, тому що, ну, я не відслежую ці судові процеси, угу. Ну, думаю, що, скоріше всього, що так. Да. Так, дякую, почули. Слухаємо запитання. Добрий день. Добрий день. Так, прошу, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Алло, я? Так, це ви, добрий день. Добрий день. По вулиці Ревуцько, Дарницького району. Угу. Добрий день. Так, добрий. Так, добрий день. По вулиці Ревуцького, Дарницького району, проти супермаркета «Біла» і будинку 8, Ревуцького, 10/2, знаходиться автостоянка. Частично другу частину строять автозаправку, яка від будинку знаходиться метрів 70, ну, до 100 метрів це... Точно. Угу. Скажите точный адрес. Ревуцкого какой номер? Ревуцкого 8 будинок. Угу. И 10/2. АЗС, да? Так, почули. Дякуємо дуже, що зателефонували. Прошу, пане Олександре. Ну, що я можу зробити? Я можу тільки завтра, як голова комісії, дати запроси в ДАБІ, дати запроси в департамент містобудування та архітектури. Угу. Перевірити. Да, щоб вони виїхали, перевірили, на якому основанні готові ли у них всі документи. Угу. Но, наскільки мені відомо, зараз... Ну, уже нету той вонханалия, которая была раньше. С приводу самой автозаправочных станций чи автостоянок? С приводу вообще незаконного будівництва. Угу. И на сегодняшний день Киев и мэр показал всем, что даже вот эти объекты Войцеховского, которые незаконные, на сегодняшний день находятся в судах, находятся под арестами. Да, понимаю, что люди, простые люди, которые купили там квартиры, сейчас очень страдают, потому что не могут получить почтовый адрес. Но позиция Киевсовета – помогать людям. Мы дожидаемся решения судов по Войцеховску. И после этого уже будут какие-то конкретные действия по тем домам, где люди заселены. Так, дякую дуже. От про долю інвесторів ми ще обов'язково продовжимо. Вже після невеличкої реклами, будь ласка, будьте з нами і не перемикайтесь. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатського приймання. Ще раз хочу нагадати, сьогодні в гостях нашої студії депутат Київської міської ради пан Олександр Міщенко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Ще раз хочу нагадати, округ номер 53, яка саме та частина міста Києва, якою опікується пан Олександр. Тому, будь ласка, Стародарниця, ДВРЗ, масив Кауанський. Ми чекаємо ваших запитань. Номер телефону незмінний 223-0981. І вже у нас є телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо. Добрий день. Уважаемый Мищенко, вот слушала ваши ответы по Ольшанской. Вы, пожалуйста, не вводите в заблуждение ни слушателей, ни также на земельной комиссии депутатов. Вы же знаете, что не было решения Киеврады про разорвание договора аренды. Вы это прекрасно знаете, такого решения не было. Есть решение суда вернуть землю, так как Киеврада сроки пропустила, хотя земля выделена незаконно, это первое. Второе, вы же знаете, вот ваши депутаты от БПП вышли из зала, чтобы не принять никакого решения. И согласно законодавству, если вот у них заканчивается договор, и в течение месяца вы им не дали отказ, значит, они имеют законное право продлить договор. Мы считаем, в
Вы даже не дали нашим жильцам нормально выступить. Мы считаем, что вы это делаете сознательно, вы знаете, что вы делаете. Понимаете? И то, что делал, не доделал Черновецкий, доделывает ваша команда. Мы очень возмущены вами. Дякуємо за дзвінок. Ну, це ваша точка зору. Дякую за неї. Прошу. Могу об'яснити. Значить, рішення по поводу розриву договору оренди було. І я сам лично голосував за це рішення, за рішення по розриву договору оренди ще в минувшій каденції. І ви це знаєте прекрасно. Слідуючий момент. Це були правові висновки, які точно депутатами не були підтримані. Это первое. Второе. Я не могу и не вправе заставлять депутатов принимать решение за или против. Каждый депутат голосует так, как он считает нужным. Как глава комиссии я обеспечу работу комиссии. А именно, готовятся дела, готовится порядок денный. Веду эту комиссию. Если необходимо, даю протокольное доручение по поводу проверки тех или иных фактов. Но отвечать, как депутаты в комиссии голосуют, это ихнее право. Я имею свою точку зрения, голосую так, как я считаю нужным. Каждый депутат голосует так, как считает нужным. И нету депутатов наших, ваших и тому подобное. Есть депутатский корпус, вне зависимости от фракций, принимается решение большинством депутатов. Что касается комиссии. На комиссии я дал слово и жителям, и застройщику, и обговорение было депутатов, и юристы выступали, и все. Но вы должны понимать, что на комиссию выносится более 200 вопросов. Не только по Ольшанской. Если вы были на этой комиссии, то мы по Ольшанской уделили, ну я считаю, пол комиссии для того, чтобы этот вопрос решали. Что касается депутатов, которые выходят, приходят и тому подобное. Еще раз вам напоминаю, я не буду привязывать депутатов к стулам. Каждый взрослый человек, каждый голосует за серьезнейшие вопросы градостроения в городе Киеве. Так, почули. Дуже дякуємо за ваш дзвінок, за таке роз'яснення, пане Олександре. Ще раз хочу нагадати, прошу, 223-09-71. Ми говоримо сьогодні далі про питання земельної комісії. Ну, а також, звичайно, я запрошую долучатися округ номер 53 до нашої розмови. Це Стародарниця, Деверзи, масив Каунський. Ми чекаємо ваших дзвінків, будь ласка, долучайтеся. Пане Олександре, ми вже почали говорити з вами про питання Войцехівського і про те, що дійсно зараз дуже багато недобудів, довгобудів по місту Києву. Яким чи вироблений взагалі алгоритм вирішення цієї проблеми? Що нині робити людям, які вже вклали кошти і мають ось цей недобут у себе на руках? Ну, по Войцеховському є дома, які, в принципі, добудовані. Практически достроены, да. И единственное, что там необходимо городу принять решение, как подвести коммуникации. Есть дома, которые только начали строиться. Я призываю на сегодняшний день, и это есть на сайте КМДА, все стройки, которые идут под жилье, проверять на сайте КМДА, чтобы людей не обманули и чтобы они не вложили деньги в воздух. Что касается по Войцеховскому, я уже сказал, то есть сейчас идет судовой процесс. Так. Мы дождемся решения судов, и после этого мы будем дальше, я думаю, что Виталий Владимирович соберет совещание, и дальше будут приниматься решения по каждому. Индивидуально каждому будинку. Да. Так, дякую. Слухаємо запитання. Мы предлагаем людям, те, которые на сегодняшний день оформлять жилищно-будивальные кооперативы, оформлять ОСББ, брать на себя в аренду или в постоянное користування земельные участки под этими домами. И добудовувати. Да, и дальше продолжать там жить. Є такі прецеденти, що вже добудували якийсь будинок ось подібним чином? Нет еще. Тобто ще жодного так? Дело все в том, что, еще раз говорю, на все эти земельные участки наложены аресты. И мы, депутаты Киевсовета, Киеврада не может делать какие-либо действия, пока не будут сняты аресты.
Так, дуже дякую. Почули. Ну, будемо сподіватися, що буде цей процес якомога швидше завершений. Слухаємо запитання. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Мене звати Ковальковська Галина Пилипівна. Я проживаю по Кондратюка 4Б, квартира 516, Оболонський район. Я вже більше ніж місяць дзвоню, требую, ну, у мене з гарячого крана тече холодна ледяна вода, полотенцесушитель холодний. І ніхто не реагує. Я дзвоню на 1571, Оболонський район, диспетчеру, ніхто не реагує. Як текла холодна вода з гарячого крана, так і тече. Полотенцесушитель холодний. Так, пані Галина. Що мені робити, скажіть? Угу. На вулиці зима. Почули, дуже дякую. 1551, не 71, а 1551 нужно обязательно ставить заявку. Я наберу главу района Курнатовского 4Б, обязательно выйдут, посмотрят, что у вас там в квартире. Угу. Так, дуже дякую. Ну, знову ж таки, звичайно, це не Дніпровський район, однак проблема досить популярно розповсюджена для всіх жителів міста Києва. Тому дякую, що зателефонували з таким господарським питанням. Ще раз нагадаю, округ номер 53. Ми сьогодні саме питання цієї частини міста розглядаємо. Стародарниця, ДВРЗ, масив Каменський. Долучайтеся і продовжимо про питання земельної комісії. Пане Олександре, цими тижнями досить активно ми насправді з депутатами Київської міської ради обговорюємо детальні плани території і досить часто лунає думка про те, що деякі фракції вони не голосують детальні плани території, тому що вважають, що надто щільна забудова передбачена саме за ними. Яка ваша точка зору з цього приводу? Я повністю убежден, що без детального плану території розвиватися город Київ не може. Поэтому обязательно нужно на любой участок делать детальные планы территории. Многие просто ошибаются в том, что они видят детальный план территории, видят, скажем так, огромное количество жилья. И, скажем, людей, естественно, это беспокоит. Но я всем хочу объяснить, что детальный план территории, он имеет два этапа. Первый этап – это в течение 5 лет. Второй этап – в течение 20 лет. Приняв детальный план территории, это не означает, что завтра там начнется стройка. Да. Понимаем. Детальный план территории ограничивает, скажем так, места строительства. И самое главное, оно показывает, это социальную сферу и инфраструктуру. То есть где будут больницы, где будут амбулатории, где будут магазины, где будут школы, где будут садики и тому подобное. Есть нормы закона, да, и технико-экономические показатели на тот или иной детальный план территории должен соответствовать на сегодняшний день, чтобы жителям было комфортно и удобно там жить. Це правда, що певні детальні плани території суперечать загальному генеральному плану, який нині діє? Чи вони всі узгоджені? Опять же, очень много путают понятий. Генеральний план города Києва, да, это, как вам сказать, укрупненный план. Узагальнений план, да. Так. А детальний план території – это уже точечно розроблений план, где ми видим, где школа, на сколько мест, где, например, садик, на сколько мест, сколько планируется туда, на ту или иную территорию добавить жителей, если это возможно. Плюс еще есть одна, ну, скажем так, вот, проблема в том, что не все земли в городе Киеве принадлежат Киевской громаде. Так, есть земли Министерства обороны, есть, которые находятся в постоянном конвертировании с актом на землю. Есть земли СБУ, если вы помните вот скандал на Потехина. Вот, это земля СБУ, это их, и они вправе делать, строить там то, что, мы да, то, потребны, что они хотят. Опять же, есть в государственной собственности очень много земель. Поэтому, естественно, стараемся этот вопрос контролировать и держать руку на пульсе. Но обычно все должны понимать, что есть решение Киевсовета убрать вредное производство с территории города Киева. Его потихоньку убирают. Что на месте этого производства должно быть? Ну, вот как вы думаете? Ну, это вирішує не мы, а эксперты.
Так. Следующий вопрос. Возьмем тот же Рыбальский остров, да, Ленинская кузня. Я считаю, что детальный план территории Рыбальский остров отличнейший. Я хочу вам задать вопрос. Вы живете в отдельной квартире или с родителями? На счастье, в окремій. В окремій. Много людей, детей, которые живут вместе с родителями. И каждый хочет иметь свое собственное жилье. И я уверен, что если в Киеве будет рынок жилья гораздо больше, и цены на жилье упадут. Так, ну от бачите, дякую за вашу точку зору. Ну, у кожного дійсно своя позиція з цього приводу. Я вам дякую за таке роз'яснення. Давайте послухаємо запитання. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Добрий день. У мене такий вопрос, вернее, два вопроса. Я житель ДВРЗ. Так. От. До сих пор нет обещаної дороги, которая виходила би через Довбуша, куда-то к метро Лісовой, который нуждается. Этот район. Они очень много говорили, но ничего так за эти годы и не сделали. Хотя обещали. Потом сама улица Алматинская, ехать по ней невозможно. Часть улицы Сергея Лазо годами вообще без асфальтового покрытия. Там кусок приличный такой. Вот. И еще один вопрос. Сквер пустует, просто пустырь, занедбанный пустырь получается. Такой квадрат улиц Сергея Лазо, Макаренко, Волковская и Алматинская. Там громаднейший сквер. Хотя бы завести тот чернозем, да засадить деревья и кустарник. Ради Бога, это же, я думаю, не так сложно. Больше у меня ничего. Дуже дякуємо за запитання. Всі профільні запитання з приводу дійсно масиву ДВРЗ. Ця частина округу була в минулої каденції вашої. К сожалению, прошлой каденции был гораздо больше у меня округ, и ДВРЗ входило. Сейчас он не входит, но тем не менее, опять же, никто про жителей не забывает. Это коллега мой Павел Тесленко. У него приемная есть. Зайдите к нему, и он обязательно со сквером, по крайней мере, постарается сделать как можно его быстрее. Что касается дороги, сейчас проект проходит утверждение, и в принципе строительство этой дороги запланировано где-то на 2018 год. Через рік. Она действительно очень необходима, потому что то, что на Пражской сейчас положили новый асфальт, и то, что его просто-напросто убьют эти фуры, которые ездят. Так, эти постели. Но опять же мы должны понимать, что как только эта дорога будет сделана, сразу же тогда будет ремонтироваться этот мост, единственный мост жизни. Это наибольший аварийный шляхопровод, взагалі один из наибольших аварийных в місті Києві. Мы очень много выезжали туда, смотрели, мы думали его расширить, мы думали еще некоторые моменты сделать по мосту, но, к сожалению, ну, то есть перенести столбы, сделать только с одной стороны, чтобы люди ходили. Но, знаете, как говорится, очень смешно, потому что нужно менять рельсы, которые не производят в Украине, да, это специально вот эти вот бесшумные рельсы для трамваев. Знаю, да, действительно, это большая проблема, и я неоднократно и на совещаниях везде говорил, но я уверен, что на какой более конкретно стадии сейчас прохождения этого проекта вы зайдете к моему коллеге Павлу Тесленко, он держит руку на пульсе. Але я так правильно розумію, що спочатку буде мова йтися саме про початок будівництва дороги, а вже потім про ремонт мосту? Чи ремонт мосту можна зробити? А куди люди будуть заїжджати? Ну, тобто просто через інфраструктуру. Якщо ми почнемо робити мост, куди будуть заїжджати люди? Ну, тобто неможливо ремонтні роботи розпочати так, конечно, щоб... Нет. Так, дякую. Поэтому і були виділені гроші, що в предыдущей каденції були виділені полмільйона на ремонт Алматинской. Так. Но не стали його робити тільки за того, що ми просто перекроємо движення, і люди не зможуть добратися до мосту. Так, дякую дуже. Слухаємо запитання ваше. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Шановний Олександр. Я звертаюсь до вас, як до голови комісії земельної. Я голова ОСН, вуличний комітет «Хуторець», вулиці Жулянської.
нас цікавлять зміни до плану по Теремках 3. Там на приватних забудовах, приватних будинках вже проєктується житлова забудова та соціальна. Угу. От. І хотілося б знати, у нас більшість ділянок приватизовано, багато вже нових будинків збудовано, тому як ви казали, що діти хочуть жити окремо от батьків, будують собі будинки. От. І як так, що ні, ну це я знаю, що були в газеті і на сайті Київради обговорення, але ж розумієте, не всі дивляться, заглядають на цей сайт і не всі випишуть газету Грещати. Так. Що пояснити, як це так, що хоч би повідомили комітет? Дуже дякуємо за те, що зателефонували нам зараз. Прошу. Що касається детального плану території Теремки 3. Он был снят с сессии. Было ряд писем, по-моему, даже и от вашего ОСН тоже. На комиссии было принято решение отправить детальный план территории Теремки 3 на доработку с учетом всех писем, которые обратились. Там обратилась и Национальная академия, там и есть СНПП Голосиевский, есть вопросы от ОСНов, есть вопросы от людей. Все эти письма были мною зачитаны и отправлены вместе с детальным планом территории на доработку в департамент містобудування та архітектури. Ну, тобто нині ще це питання буде далі обговорюватися так, точно. І вдосконалюватися. Он будет обговорюватися. Будут переделываться, будут идти, опять же, я думаю, містобудівну раду угу. проходить. И только после этого, когда будут учтены все вопросы, тогда уже будут, скажем так, результаты выноситься. Да. Но опять же, всем хочу сказать, вот очень много, допустим, те же кооперативы обращаются автомобилистов. Да? Если у вас есть майно, зарегистрирован на этом земельном участке, никто у вас его не заберет. Угу. То есть будут предложены какие-то компенсации, будут предложены выкупить это майно или еще что-то. Да. Но это уже вопросы инвесторов. Мы должны понимать, что даже если в детальном плане территории нарисован там, ну, скажем, девятиэтажный дом, потому что, ну, я как бы не сторонник высотного строительства, угу. это вот моя личная позиция, а там находится майно человека, будет инвестор приходить, с ним договариваться, выкупать и тому подобное. Детальный план территории – это не разрешение на строительство. Угу. Это план. Это то, что планируется, для развития города Киева. Разрешением на строительство является первое. Містобудівні умови обмеження. Дозвіл на строительство. Согласовательные документы там со всеми и тому подобное. Угу. Вот. Так, дякую дуже. Ну, дякую за таке роз'яснення, тому що деякі дійсно так і сприймають детальні плани території, як якісь такі дозвільні документи. Дякуємо, слухаємо запитання. Добрий день, ви в ефірі. Здравствуйте, мене звати Екатерина. Так. Я живу по Пражській 18А і хотіла поблагодарити нашого депутата, що в нашому домі встановили наконец-то металопластикові окна. Це дуже важливо для наших жильців. Спасибо вам большое. І о том, що клуб Юніс недалеко теж від нашого дому функціонує, действует. Спасибо большое вам. Так, дуже дякую, пані Катерина, за таке звернення. Спасибо большое. На самом деле, это моя обязанность, и не стоит меня благодарить. И вам очень большое спасибо за то, что вы активно, скажем так, проявляете свою активность в жизни города. Естественно, и дальше мы будем только усовершенствовать для того, чтобы в Киеве людям жилось комфортно и удобно. Так, дуже дякую. Приємно такі дзвінки отримувати серед розмови про такі серйозні загальні теми, а тут ось так дійсно така життєва практичний момент, який важливий для людей. Прошу, 223-0871, у нас залишається буквально 5 хвилин. Ми говоримо сьогодні про масив Стародарницю, де виразує також масив Каунський. Будь ласка, долучайтеся. І, звичайно, ми продовжимо говорити про питання містобудування архітектури та землекористування у місті Києві. Пане Олександре, вже лунало на сьогодні питання з приводу соціального житла.
говорили про те, що передбачено детальним планом території. Ми часто обговорюємо питання того, чи дійсно є, чи будується соціальне житло саме в місті Києві, і чи продовжуються зараз проекти, які передбачають там знесення низької там старого житлового фонду і замість них побудова нових будинків. Чи є масиви зараз у місті Києві, де передбачені подібні плани? Ну, первое, что, что в мою каденцию было принято, это по Милютенко, по дому убийцы. Там действительно люди будут переселены в новое жилье, а на месте этих домов они будут снесены, будут построены, скажем так, другие так. Да, дома. Дело все в том, что, к сожалению большому, что город не имеет на сегодняшний так называемый обменный жилой фонд. Весь этот обменный жилой фонд, который нарабатывался, скажем, еще Александром Александровичем Амельченко, к сожалению, был успешно продан. Вот. Поэтому, в принципе, на сегодняшний день постоянно ведутся разговоры и на совещаниях, и везде, и с заступниками Виталия Владимировича, и с главным архитектором, о том, что такой большой город должен обязательно иметь обменный фонд. Угу. То есть это жилье, где можно было бы... Тимчасовое житло. Да, где можно было бы, допустим, переселять людей для того, чтобы там делать, производить какие-то реконструкции, ремонт и тому подобное. Поэтому в планах это есть. Поставлена, Виталий Владимирович, задача Департаменту местобудования и архитектуры предложить проект, что необходимо в первую очередь, что необходимо позже. Нами было поддержано решение по поводу того, что департамент местобудования и архитектуры сам обозначил, что нужно в первую очередь, что можно попозже. То есть эта работа ведется и при том очень активно. Так, дуже дякую. Є ще запитання до вас, слухаємо. Добрий день. Алло. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я хочу спросить, я была на комиссии земельной предыдущей, которая состоялась на прошлой неделе. Я хотела бы задать вопрос Нищенко. Что его так интересует, сколько забудовник истратил денег на строительство? Забудовник ответил 18,5 миллионов. Скажите, вы прекрасно понимаете, что будивництво это без дозвольной документации. Какие вопросы вы еще наводящие можете задавать постоянно забудовником, которые порушили все, что можно... Адрес, скажите, по какому адресу вы говорите? Вельшанская. Дякуємо, дякуємо за дзвінок. Бачите, активна тема, яка обговорюється, і дійсно, і на комісії більше за все часу їй було приділено. Я ще раз об'ясняю і розказую. Вы прекрасно видели о том, что этот вопрос стоял в повестке дня, там, каким-то, не помню, 11-м, но поскольку было очень много людей, было предложение сразу же начинать рассматривать этот вопрос. Я, как глава комиссии, дал слово как мешканцам, так и забудовнику. Он тоже хотел выступить, пожалуйста, я дал слово. Насколько вы были на комиссии, видели, что мешканцы и юристы от мешканцев, и депутаты, которые не поддерживают, скажем так, строительство на этом Вельшанске, говорили, ну, наверное, в 4 раза больше, чем говорил забудовник. Но, как глава комиссии, я обязан дать слово каждому, кто хочет сказать свою точку зрения. То, что инвестор вложил деньги в строительство, в какое-то, ну да, это так, это факт. Он построил подпорные стены, чтобы эта горка не ехала и тому подобное. И что в этом плохого, я не вижу. Но, опять же, вы должны понимать, что не поддержав этот договор, город обязан будет... Понятно, что будут там и судовые всякие вопросы, и все остальное. Компенсировать инвестору эти деньги, которые он вложил, будучи, скажем так, работая на этом строительстве. Что касается бездозвольной документации, как вы говорите, я неоднократно по Вельшанской делал запросы и в ДАБе,
и в департаменты документы у него все есть. Я понимаю, что ему не дадут там построить. Жители не дадут там построить. Это всем понятно. Еще раз я говорю, я не придерживаюсь ничьей точки зрения. Я просто веду комиссию. И смотрю, чтобы на комиссии все было правильно и справедливо. Люди, пожалуйста, хотите высказаться? Пожалуйста. Застройщик хочет высказаться? Пожалуйста. Но, опять же, есть определенный регламент. И не может комиссия говорить только о Ольшанской. Есть другие, очень много других вопросов, которые точно так же на комиссии рассматриваются. Так, ну, які не менш важливими є. Так, пане Олександре, дуже дякую. І останнє запитання, яке я вам хочу поставити. На вашому окрузі створюються нині ОСББ або ОСН? Чи немає такої практики серед жителів саме Дніпровського району? У мене на окрузі, по-моєму, один ОСН є. Да, угу. ОСББ продовжують жителі створювати? Чи на округі ні, тому що у мене в основному йдуть там п'ятиэтажки, ну, п'ятиэтажні дома, ОСББ. Да, угу. Хрущовки, так сказати. Вот. Но ми активно підтримуємо, щоб жителі все-таки створювали ОСН. Ну, тобто, якщо ваша точка зору, що якщо будуть бажання, то ви будете пропагувати, звичайно, однозначно. Так, дякую дуже. Давайте ще раз розкажемо, коли, куди до вас можна звертатися. В среду, каждую среду, Гагарина 18, с 12 и до упора, до последнего жителя. Так. И буквально хочу поздравить всех, так, прошу, с наступающим Новым годом, вас, весь коллектив ТРК Киев, спасибо вам большое за то, что вы есть у нас в нашей любимой столице. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні звітали до нас. Дуже дякую вам за розмову. Я вас також, звичайно, вітаю з наступаючими святами. Бажаю, щоб завжди у вас і впродовж вашої комісії на окрузі, звичайно, лунало якомога більше ось таких от подяк. Дякую дуже, що сьогодні звітали до нас. Я нагадаю, що про питання земельної комісії ми говорили сьогодні з Олександром Міщенко, представником депутатської фракції «Солідарність». На цьому ставимо крапку в нашій розмові. Побачимося з вами незмінно завтра о 14:00 у прямому ефірі громадського приймання. До зустрічі.